Окупаційний суд Армянська долучив до справи проти Мустафи Джемілєва матеріали зі справи його сина Хайсєра. Це неприпустимо, каже адвокат лідера кримсько-татарського народу Микола Полозов та обіцяє оскаржувати це рішення. Окупаційні судді вивчали матеріали у справі про так зване недбале поводження зі зброєю та придбання набоїв та дозволили використати протокол огляду оселі Мустафи Джемілєва, який робили в справі його сина Хайсєра. Захист протестував, оскільки не можна долучати матеріали з інших справ, але судді зауваження проігнорували. За словами Полозова, на наступному засіданні мають бути заслухані документи, які збирали ще українські слідчі до окупації Криму. Документы эти выполнены на украинском языке. Защита заявила ранее ходатайство суду о необходимости привлечения переводчика для перевода на русский язык данных документов, поскольку защита не понимает суть информации, изложенной в данных документах. Данные ходатайства судом были удовлетворены, данные документы судом не исследовались. По всей видимости, после привлечения переводчика суд вернется к исследованию данных материалов. 13 квітня минулого року окупанти звинуватили Мустафу Джемілєва у так званому незаконному перетині держкордону Росії, у недбалому зберіганні вогнепальної зброї та у незаконному придбанні та зберіганні боєприпасів. Йдеться про спробу національного лідера кримських татар 3 травня 2014 року потрапити до Криму з Херсонської області. Тоді зустрічати його приїхали тисячі кримських татар, але окупанти його не пропустили. Свідчення розрізнені та суперечать одне одному. В окупаційному центральному райсуді Сімферополя заслухали ФСБівців, які знайшли буцімто вибухівку, заготовлену кримсько-татарським активістом Едемом Бікіровим. На судилищі окупаційні силовики не змогли домовитися між собою, на якій відстані від міфічного схрону зброї вони перебували. Про брехливість слів ФСБівців свідчить і їх недбалість, каже адвокат Олексій Ладін. Під час огляду так званого схрону вибухівки вони пустили попереду слідчих та свідків, а не вибухотехніків. Себто знали, що зброя безпечна, бо самі ж її підкинули. Из 15 свидетелей обвинения, как уже сказал мой коллега, подавляющее большинство – это сотрудники ФСБ, которые в том числе дублируют, повторяют показания мифического секретного свидетеля Меметова. Но эти показания, на взгляд защиты, изначально сфальсифицированы. Поэтому повторение их, так скажем, устами сотрудников ФСБ, оно не может добавить им какой-то достоверности. Кримсько-татарського активіста Едема Бікірова було звільнено з російської неволі ще у вересні 2019 року під час Великого обміну. Але нещодавно окупаційний центральний райсуд поновив судилище проти Бікірова, тепер без його участі. Тяжкохворого кримського татарина з серйозними вадами серця та цукровим діабетом окупанти звинувачують в організації таємного схрону з вибухівкою поблизу окупованого Красноперекопська. Останнє слово Енвєра Топчі, звинуваченого у буцімто недонесенні, призначено на 24 березня. На цей же день призначені дебати між сторонами захисту та обвинуваченням. На сьогоднішньому так званому судовому засіданні відбувся допит самого Енвєра Топчі. Він розповів про порушення прав під час його затримання. Сказав, що під тиском окупантів був змушений обмовити себе. Окрім цього, був допитаний так званий експерт-релігієзнавець, який без необхідної компетенції на основі листування між Топчі та Дададжоновим нібито виявив причетність останнього до заборонених організацій. За словами адвоката Еміля Курбідінова, ФСБ призупинило справу проти самого Дададжонова. Живий він чи ні, та чи справжня людина – невідомо. На данный момент обвинительного приговора в отношении Дададжонова нету. То есть государство на данный момент в соответствии с законом считает его тоже невиновным лицом. Его вина приговором, обвинительным приговором не доказана. И сейчас в отношении этого лица действует презумпция невиновности. Да, это очень такой странный казус, когда еще вина Дададжонова не доказана, и когда предположение ФСБ о том, что он где-то там выиграл и так далее, не доказаны, в то время параллельно судит Энвера Топчи о том, что он достоверно знал о преступлениях якобы Дададжонова и об этом не сообщил. 31 серпня
серпня окупаційні силовики після ранкових обшуків у Судаку, Совєтському та Нижньогірському районах затримали 4 кримських татар – Айдера Аблякімова, Рідвана Умєрова, Айдера Кадирова та Енвєра Топчі. Чоловікам закидають неповідомлення в правоохоронні органи про листування в соцмережі з Уміджоном Дададжоновим, який, за інформацією ФСБівців, брав участь в діяльності організації ІДІЛ. Проти 4 кримських татар порушено справу про неповідомлення про злочин. Стаття передбачає штраф до 100 тисяч рублів або позбавлення волі строком на 1 рік. З того часу, як наш народ втратив свободу та опинився під окупаційною владою Росії, утиски не припиняються. Учасники кримсько-татарського національного руху Судаку, Джанкойського і Красногвардійського районів виступили з відкритим зверненням до народу, висловлюючи свою підтримку і солідарність всім бранцям Кремля. Кримських татар намагаються витиснути з Криму, навішуючи ярлик терористів, кажуть учасники національного руху. Вони наголосили, не треба закривати очі на репресії проти кримських татар. Вони стосуються кожного. Халыққа низбеттен етілген ішлеріні көріп, мен бір құласа келіп, қол тұтмақ керекмен, өзім четке чекіп отырмақ керекмен. Шушы менден соралacak ақыретте. Мен шундай пікірге келдім. Әрбір инсанға бағылы. Емді соралacak. Мұсылман olarak, мұсылман халқын içinde dünya келді. Көздерін açıp алсынлар. Bu bir elek vakti. Әрбір insan elekten geçecek. Yaşayışında. Бекім бүгін бір яқшы амеліңіз ақыретте терезеге қойғанда бек ağır olur. Сейчас они уже по-другому начали. Сейчас уже начали наших соотечественников, молодых, старых, слепых, женщин сажать, давать такие сроки. И все равно мой народ мудрый, миролюбивый, и это уже признал весь мир. Пусть будет стыдно этим людям, которые этим занимаются, пусть они поймут одно, что все равно они своего не добьются. Мой народ живет на своей родине и будет жить мирно, дружно, как сейчас. Мы, крымские татары, обращаемся к всему миру. Пусть остановит этот беспредел. Напередодні з такими ж промовами звернулися учасники кримсько-татарського національного руху Білогірську та Бахчисараю. Нагадаємо, 17 лютого кількома районами Криму прокотилася чергова хвиля масових облав. Було затримано 5 кримських татар – Азамат Іюпов, Яшар Шейхаметов, Лінур Сейдаметов, Тимур Ялкабов та Олег Фьодоров, який сповідує іслам. Їм закидають організацію та участь в буцімто терористичній діяльності. 14 правозахисних організацій України засудили рішення російського суду, який вчора виніс вирок проукраїнському активістові з Криму Олегові Приходьку. Йому, нагадаю, присудили 5 років колонії суворого режиму та штрафу 110 тисяч рублів. Серед підписантів заяви Центр прав людини «Зміна», Кримсос, Кримсько-татарський ресурсний центр, Українська гельсінська спілка з прав людини та інші. Справжньою причиною судилища над Приходьком правозахисники називають його публічну незгоду з окупацією Криму. Вони вимагають звільнити Олега Приходька і закликають міжнародні організації посилити тиск на Росію і запровадити персональні санкції проти чиновників, причетних до переслідування активістів. Справжньою причиною переслідування українця є його публічна незгода з окупацією Криму, яку він неодноразово висловлював і у ЗМІ, і у спілкуванні з представниками окупаційної влади Російської Федерації в Криму. Олег Приходько брав участь у Євромайдані та після окупації півострова у 2014 році вивісив український прапор на подвір'ї свого будинку. Вирок Олегу Приходьку свідчить про те, що Російська Федерація продовжує практику переслідування громадян України, які, проживаючи в Криму, виступають проти російської окупації і відстоюють півострів як частину України. Українського військового поранено на Східному фронті. В районі Причепилівки на Луганщині окупанти били з підствольних гранатометів та стрілецької зброї. Кульове поранення дістав боєць Об'єднаних сил. Його оперативно ушпиталили. У штабі доповідають, що поранений почувається добре. Також ворог прицільно стріляв з гранатометів різних систем поблизу Водяного на Приазов'ї, а неподалік від Донецька та Кам'янки зі стрілецької зброї. Гаряче на фронті і сьогодні зранку. Обійшлося без втрат з нашого боку. Окупантам відповідали
вогнем. Вранці в районі Водяного, що неподалік Донецька, противник здійснив кілька пострілів у напрямку українських захисників, застосувавши 120-мм міномети. А поблизу Пісків окупанти вели вогонь у напрямку наших позицій з великокаліберних кулеметів. Серед наших воїнів бойових втрат немає. На провокації противника наші воїни відкривали вогонь у відповідь.